Вітаю! Це найдивовижніший проект в світі битви екстрасенсів, та я, Павло Костіцин. Чотири жінки та троє чоловіків-ясновидців сьогодні робитимуть усе можливе та неможливе, аби довести силу своїх надзвичайних здібностей. На кону – світове визнання та звання найсильнішого екстрасенса сезону. Хто із них ще на крок наблизиться до перемоги, а кому доведеться піти? Дивіться просто зараз. Дивіться сьогодні у програмі. Випробування на грані нервового зриву. Палаючий будинок, а всередині жива людина. Господи, вона задохнеться там. Так, Валентина, помогите мені. Чи зможуть ясновидці її врятувати? Вибирайте швидше, время йде. Скорая, скорая на площадку, помогите человеку. Врача, врача, скорую, пожалуйста, быстрей. Это процентов 70-80 вашей вины. Чи справді у центрі Києва з'явився привид? Істину встановлюють ясновидці. У вас прямо за спиною дух стоїть. Он говорит, или бегите отсюда, или здесь, говорит, будет очень плохо. Тут гірше, ніж на кладовищі. Это как Бермудський треугольник какой-то, из которого нет выхода. Кажуть, що у старовинних будинках живуть привиди. Щоночі блукають коридорами, лякають мешканців, а інколи навіть загрожують їхньому життю. То звідки беруться привиди? Відповідь шукають екстрасенси. Цей непримітний будинок знаходиться у самісінькому центрі Києва. Ззовні він нічим не вирізняється з-поміж інших. Перехожі не звертають на нього уваги. Тож ані кияни, ані гості столиці навіть не здогадуються, що відбувається за цими стінами вночі. В цьому будинку відчуваються якісь паранормальні явлення. Є просто відчуття, що хтось холодом дишить. Вам покажеться це смішним, може бути і несерйозним, але ночі, во время дежурства, слышала голоса. І мужські, і жінські голоса. У цьому будинку музей медицини. Присутність тут якоїсь паранормальної сили відчувають на собі і співробітники, і відвідувачі. Несколько раз в неділю у нас люди падають в обморок. Була на екскурсії, просто дивилася там експозицію і різко стало погано, потемніло в очах, такі, в голові були просто туман, я впала. В час екскурсії дуже закружилась голова. Звісно, зараз дуже плохо себе чувствую, більше не можу тут знаходитися. Ніхто не може знайти пояснення тому, що відбувається в музеї. Навіть директор закладу, затятий скептик, який ніколи не вірив в існування надприродного, був шокований, коли засидівся на роботі до пізньої ночі. Необычні голоса і якісь звуки, схожі на те, як рухають меблі. Я сюди пригласив священника с певчими, которые обошли все помещения и совершили христианский обряд. Тут же освещалось помещение, диким маком сыпалось. Дикий мак – это, говорят, духи боятся вообще-то. Весь музей обсыпали. Але нічого не допомогло. Навпаки, останнім часом ситуація значно погіршилася. Без нашатирного спирту у нас в роботі практично обійтись нельзя. Люди падають в обморок, в даному випадку учащаються. Співробітники музею у відчаї. Я не можу знайти об'яснення відбуватому. Це дуже тонкий матеріал. Ми б хотіли, щоб розібрались в цьому екстрасенс. Ясновидці не знають, де саме сьогодні працюватимуть. Але кажуть, що входити в контакти з потойбічними силами їм легше вночі. Тож ми вирушили до музею після заходу сонця. Екскурсовод Наталія зустрічає екстрасенсів при вході. Здравствуйте, мене зовут Еліна. Мене зовут Наталія, я працюю в цьому будинку. У нас відбуваються містичні явлення,
И мы бы хотели, чтобы вы помогли нам узнать природу этих явлений. Давайте зайдем тогда внутрь. Пройдемте. Это наши сотрудники. Мария экскурсовод и Василий, он краевед. Я бы хотела сперва прикоснуться к энергетике здания. Здесь, во-первых, людям бывает плохо. С чем это связано? А знаете, почему становилось плохо? Они как бы шагали в этот момент в другое измерение. Они, может быть, даже звуки слышали, голоса. Лично я слышал неизвестного происхождения как бы голоса. Стоны были. Это начиналось все так вечером, часов 8, как начиналось темнеть. Що це за звуки? І чому потойбічні сили так проявляють себе у цьому будинку? Здесь вот женщина прямо падала на пол. Ви можете описати женщину? Я вижу, у неї волосы светлые, острые черты лица. Вона вот здесь вот лежит. У нас був случай, когда нашей сотруднице музея было плохо. Вы знаете, не видела, упала ли она в обморок. Ну, то, что было и плохо, именно на этом месте, это явление. Светленькая, с короткими волосами, среднего возраста. Том очень разгневан. И он говорит, или бегите отсюда, или здесь, говорит, будет очень плохо. Вы здесь будете вообще, говорит, ползать на четвереньках. Мне кажется, что это здание может кого-то принимать, кого-то не принимать. И людей, которых оно не принимает, оно может даже наказывать. У нас были такие случаи, когда люди либо спотыкаются, ломают ноги, либо расшибают себе носы. Я работаю здесь дежурной 6 лет. У меня есть сменщица Ольга Петровна, и она рассказывала, что ее душило что-то. Она ощущала на себе чьи-то руки, ее что-то душило. Она встала, прочитала молитву і нічого не стало. Яка містична сила душила жінку? І звідки вона взялася? Подождіть. Ясновидиця чомусь іде в іншу кімнату. Але що привернуло її увагу? Мене сюди з самого початку тягнуть. Так, сейчас. Сейчас здесь пахнет медициной. Дальше здесь, по-моему, было и просто медицинское учреждение тоже здесь, по-моему, какое-то время было. Я вижу белый халат и вижу запах, вот медицинский запах. И вижу, что здесь было, вот да, идет, что было много смертей. На самом деле здесь был анатомический театр. Ясновидці не знають, куди ми їх привезли. Призначення цієї будівлі невідоме і багатьом киянам. Зараз тут знаходиться музей медицини. А понад століття тому був театр анатомії. Анатомічний театр. Він підрозуміває в собі зрелище. Сюди приходили горожане і наблюдали за тим, як врачі, хірурги робили операції. Нам це здається дикістю. Проте ще якихось 100 років тому люди платили гроші, аби подивитися на розтин тіл і справжні операції. Наркозу у ті часи не було, тож хірурги різали пацієнтів заживо. Відбувалося все саме у цій залі, де зараз стоїть екстрасенс. Мене сюди з самого початку тягнуло, ще коли я зайшла. Здесь прямо как вот энергетические круги прямо я чувствую. И еще здесь я вижу мужчину, который сюда приходит дух. Он сказал, что он управляет вот этим домом. Сейчас здесь находится, да. Неуже тут и справді присутній якийсь дух? Але чому він приходить у музей? Он пришел сюда не пугать, он пришел сюда наводить порядок. Он говорит, что я... как бы считаю себя владельцем этого помещения. Опишите, пожалуйста, этого человека, который считает себя хозяином этого здания. Сейчас, подождите, я просто настроюсь на него. Так, я чувствую человека полного, с лысиной. Это мужчина, я чувствую, у него здесь бант. Он говорит, строитель, показывает мне перстень. Берете. Берете, архитектор, который по заказу университета национального, Шевченко, построил здесь вот макет этого здания. Он его построил.
Чоловік, якого описала ясновидиця, ззовні схожий на відомого в царській Росії архітектора Олександра Беретті. З походження італієць. Він народився в Петербурзі, в архітекторській родині. Закінчив академію мистецтв і в віці 21 року разом з батьками переїхав до Києва. Цю будівлю анатомічного театру звів саме Олександр. Чоловік помер понад 100 років тому. Невже його дух і справді тут з'являється? І наводить жах на кожного, хто переступає поріг музею. Ілина, а скажіть нам, пожалуйста, поскольку ви описали нам, як ми предполагаємо, архітектора даного здания Олександра Беретті, то можем ли ми как-то избавиться от его присутствия? Его не выгнать. Понимаете, есть такая распространенная иллюзия, что духов надо выгонять. А вот так, духи не такие пугливые, понимаете? И они обычно приходят по делу. Если дух пришел, то значит он что-то хочет сказать. Говорит, это место, оно в принципе связано с потусторонним миром, потому что я сам был человеком очень необычным. И на интуитивном уровне я умел выбирать, можно сказать так, места, где находятся каналы. И это, говорит, не единственный такой мой дом. Олександр Беретті спроєктував кілька будівель у Києві – університет Шевченка, Володимирський собор та інші. Але чому дух архітектора навідується саме в музей? І саме тут намагається контактувати з людьми. Чому саме в цьому здані? Він говорить, що він цей дом любить більше всіх інших своїх домів. Цей дом має канал найбільш мощний. Анатомічний театр, як ви бачите, стоїть 160 років. Без фундамента. Це неймовірно. Але музей стільки років стоїть без фундаменту. Майже всі споруди у Києві, збудовані за такою технологією, просіли і зруйнувалися. А ця і досі як нова. Неуже в цьому є якась містика? Наша задача, смотрите, ви видать, які духи здесь сидять, почему происходят вот эти обмороки регулярно. В обмороке она же описала, что это связь с прошлым, что у нас есть канал, который якобы вызывает вот эти все явления. Меня другое смущает, почему описывает только одного духа. Ну, ведь голоса, которые люди слышали, описывали, они мужские и женские. Давайте послушаем еще других экстрасенсов, поскольку вопросов не снят. У будівлю заходить ясновидиця з Донецька Валентина Личагіна. Можна я свічку? Звісно. Зараз. Зараз, секундочку. Ви сестри. Причому дуже близька родственна зв'язь. Це правда. Оце так новина. Але ці жінки і справді сестри. Про це ніхто, крім їхніх колег, не знав. Ззовні Марія з Наталею зовсім не схожі. І прізвища мають різні. Можна руку вашу? Ви двойняшки. Такі двойняшки. Да. Тільки дітки, у вас двоє, а у вас один. Право. А хто? Там дівчинка. І на маму похожа. А у вас різні. І дівчинка, і мальчика. Ну, точно двоє, да. На енергетику співробітниць музею Валентина Миколаївна налаштувалася вмить. А що ясновидиця відчує про причину містичних явищ у старовинній будівлі? Розкажіть нам, що це за чудесне здання? Чому тут так жутко? Тут передвигається дух молодої дівчинки. Вона тут постійно. Ви, не, може, не бачите, але ви її чуєте. Вона навіть підходить... И может в глазки заглядывать. Ходила что-то прям, смотрела, шумела, тупала. И двери могли открываться, закрываться. Шторы шатались. Двери все закрыты, окна закрыты. Ну а откуда они, шторы, шатались? Она здесь живет, она не то что пугает, и она как играет с вами. Может предметами пользоваться, что-то берет, потом возвращает. Пропадают чаще всего ключи. Главный бухгалтер по завершению рабочего дня создает ключи на охрану. И с утра под замком этих ключей не оказалось. Они туда исчезли. Потом мы их обнаружили просто под столом у заведующей. И как они туда попали, никто объяснить не может. Скажите, у вас здесь есть зеркало? Я хочу с этой девушкой связаться. Конечно, есть зеркало. Пойдемте.
Вот наше зеркало. Девушка очень красивая. У нее темные волосы, длинные. У нее смуглое лицо. Она брала ваши предметы какие-то, может, даже расческу брала вашу и поправляла волосы. Она говорит, что это ее последний дом. Она здесь не жила. Ее сюда привезли. Подвал. Там какой-то страшный холод. И вот как в этот холод, в этот лед ее бросили. И закрыли, как замурованную. Это уже лет 100, наверное, прошло. Была такая история. По поводу девушки внимательно. Действительно, был случай, еще до того, как построили это здание, где-то 1840-е года. Вот, Настя, вроде, насколько я помню имя. Викопали яму, привели ее, і ее туди живьем закопали. Як з'ясувалося, в цьому районі Києва у 18 столітті орудувало злочинне угрупування на чолі з молодиком на прізвисько Сизий. Молодой парень, который очень рано посидел, и он отличался сверхжестокостью. Настя була його коханою дівчиною. Він хотів одружитися з нею, та замість весілля поховав бідолашну заживо. Посчитали, что она, ну, как грешница какая-то. Сказали, что она ему изменила. Ее туда живьем закопали. Она просилась, но он не отступил. Где-то именно здесь осталась ее могила. Валентина, скажите, пожалуйста, а почему именно эта девушка к вам пришла? Она не может отсюда выйти. Она заложница этого здания. Она рисует... Вот он. Это треугольник. А что может значить этот треугольник? Это как бермудский треугольник какой-то, из которого нет выхода. Она заложница этого здания, и не только она. Она говорит, что здесь очень много душ. Они бы, может быть, и рады, души эти, как убраться отсюда, но им отсюда выхода нет. Когда я увидела в зеркале душу этой девушки, она ко мне как будто вот руки вот так протянула, и как просит забрать ее отсюда, как вроде бы освободить ее из этого треугольника. Я пока не знаю, как это сделать, мне надо подумать. Ясновидиця відчула, що в музеї присутні кілька духів. Але що за трикутник заважає їм покинути будівлю? Дати відповіді на ці запитання Валентина Миколаївна не змогла. Я відчуваю негативну енергетику цієї будівлі. Як давно ви тут працюєте? Я працюю тут майже 3 роки. Ми можемо увійти всередину? Давайте пройдемо. Чому ви остановились? Ви чуєте сирену? Це духи дають мені знак. Нам треба йти не всередину, а туди, на звук. Мадам Арра іде вздовж будівлі. Наталія разом із нею. Схоже, сирена лунає з іншого боку музею. Тут чийсь автомобіль. У ньому спрацювала сигналізація. Неймовірно те, що поряд нікого немає. На що в такому разі відреагували датчики охорони автомобіля? Невже це справді був якийсь містичний знак? Дивіться, двері. Я чую зсередини якісь голоси. Ми можемо туди увійти? Так. Костя, ви б не могли відкрити нам двері в підвал? Угу, спасибо. У цьому підвалі Наталія ніколи не була. Що знаходиться всередині, не знає. Але ясновидиця чує звідти якісь голоси. За хвилину нам відчиняють двері. А є щось підсвітити? Вузькі сходи вниз. Наша знімальна група ледь протискається між тісними стінами. Те, що чекає нас унизу, просто приголомшує. О, Господи! Скільки тут духів! Тут гірше, ніж на кладовищі. Я здесь не была еще, но я так предполагаю, что это именно есть тот, как морг, ледник, где хранились трупы. Вы видите ячейки?
Від такого мурашки по шкірі. Тут, у центрі столиці, в зовні непримітному будинку, в нішах лежать людські кістки. Цей підвал – перший у Києві морг. Здесь были штабеля мертвых тел, потому что это здание до 1919 года одновременно было городским моргом. Тут переважно духи молодих чоловіків. Вони в уніформі, можливо, військові. Зліва на грудях у них значки – металеві хрести. А що може означати цей крест? Це якась воєнна відзнака. В годы гражданской войны в этом месте скапливалось большое количество убитых людей. Это и военные. Дело в том, что когда начали перевозить городской морг, безусловно, тела убрали. Другое дело, что остались кости, вы, которые можете наблюдать, это фрагменты тех тел. Ці духи страждають і стогнуть. Вони чомусь не можуть звідси звільнитися. А скажіть, ці духи, вони впливають на тих, хто зверху? У нас ж сотрудників багато, ми тут працюємо. Вони сердиті на всіх, хто перебуває у музеї. Бо ви вільні і можете звідси піти, а вони ні. Вже друга ясновидиця поспіль відчуває, що духів, які знаходяться в музеї, щось тут тримає. Зараз я спробую звільнити духів. Мені потрібно запалити свічку. Ясновидиця намагається засвітити свічку, але вогонь миттєво згасає. Щось мені заважає. Тут, крім духів, присутня ще якась сила. І вона не хоче їх відпускати. Нам краще забиратися звідси. Що це за сила? Мадам Арра пояснити не змогла. Наташа, ну розкажи, що тобі відкрила Арра. Вона настойчиво попросила нас зайти іменно сюди, іменно в підвал. Коли ми зайшли, не знаю, як мадам Арра, у мене буквально бив озноб. Да, серйозно, і по спині прям холодок біжав. Було буквально плохо фізично. Наступним розібратися у причинах містичних явищ, що відбуваються в музеї, намагається нумеролог з Ісландії Бенедикт Лафлер. Алло, здравствуйте. Екстрасенс підіймається сходами нагору. Щойно я переступив поріг, у мене з'явилося дивне відчуття, ніби я увійшов у інший простір. А зараз мені явився образ Одіссея. Знаєте, хто це? Чоловік, який провів на таємничому острові Млет 7 років, а думав, що минув лише один день. Що це може означати? Це може означати, що тут час уповільнюється. Кто сюда бы не попал, у него появляется ощущение того, что здесь совсем другой мир. Здесь время замирает. Невже це місце, обране архітектором для будівництва, не випадково? Що вище ми підіймаємося, то краще я відчуваю зміну часу. Навіть мій годинник став дуже холодним. Ми на місці. Тут точно якийсь часовий портал. Я ніколи раніше такого не відчував. Ви теж це відчуваєте? Какой-то поток. Так, це ефект повільного часу. Він має відображатися на людях. Ті, хто тут працює багато років, виглядають значно молодше свого віку. Ну так, да, є у нас сотрудниця, яка вже доволі, не будемо озвучувати цифру літ, але виглядить вона доволі молода, і вона повна сил. Люди, працюючи тут, виглядять моложе. Время как бы немножко останавливается, оно вроде как замедляется здесь. Невже в цьому місці люди і справді довше залишаються молодими? Я відчуваю, що у Києві є ще кілька таких будівель, але зараз мене чомусь тягне назад. У той бік. Там найсильніша енергетика завмерлого часу. Там має бути годинник.
З іншого боку кімнати – глуха стіна. Чому ясновидець відчуває звідти якусь енергетику? Там теж є такий ж експонат, ми можемо його відкрити. Тут щось є, дивовижно. Але всередині експозиції і справді знаходиться годинник. Ви говорили о временном порталі, который є в этом здании. Он может быть в этих часах? Так, цей годинник зупинився тієї самої миті, коли був відкритий часовий портал. Це було понад 100 років тому. Історія реально тих часів, які стоять у нас, мені неізвісно. Це одні з старих часів. Але якщо тут, як відчуває ясновидець, і справді існує якийсь часовий портал, то як він пов'язаний з містичними явищами, що відбуваються в музеї? Чому люди тут чують якісь дивні голоси? Через цей портал у музей потрапили якісь духи. Коли я спробував зрозуміти, хто відкрив цей портал і чому він існує саме тут, мені з'явився образ чоловіка. Він стояв всередині трикутника, але хто цей чоловік, я не знаю. Його дух не пішов зі мною на контакт. Що це за трикутник, який відчули вже два екстрасенси? Як він впливає на містичні явища в музеї? І як позбавити працівників закладу скрипів, голосів і стогонів, що лунають у будівлі вночі? Валентина нам сказала, що тут знаходитися практично невозможно. В той же час Бенедикт нам говорить, що тут час становилось, і сотрудниці молодіють просто на глазах. На енергетику таємничого музею вже налаштовуються шамани з Астрахані Салавати Монгалієв. Це некротична зона однозначно, тому що тут є присутствие духів каких-то. Скопления, такие летающие, как шары, они буквально здесь в большом количестве. И вот один шар, такой он красного цвета, почему-то он как выделяется из всех почему-то. Я души вижу по-разному. Спокойные души я вижу в виде четкого силуэта человека. Когда они неспокойны, они являются в виде вот таких шаров, которые мечутся буквально из угла в угол. Что бы это могло означать? Вообще, возможно мне пройти туда? Меня вот этот красный шар почему-то повел за угол, к этой двери деревянной. Ці двері ведуть до колишньої операційної. Зараз вона зачинена на ремонт. К сожалению, мы не сможем туда попасть. Тогда, возможно, я здесь как-нибудь расположусь, здесь конечно, поработаю. Давайте. Мне необходима тарелка, да. Посуда какая-нибудь такая прямая. Все опрокидывается. Только я зажег свечи, этот красный шар предстал предо мною в виде образа ребенка. Мне показывается мальчик невысокого роста, возможно, лет 8-10. Почему-то ребенок, он как, знаете, как сильно бледный почему-то, как обескровленный, что ли. Но этого ребенка как выцеживали, как будто выдаивали эту кровь, до последней капли с него вытягивали, как ритуал, что ли. Душа ребенка, она красного цвета, символ крови. Мне показывают такую, как постель, вот как кушетка, что ли, операционная. Ребенок лежит. Действительно, в районе Лукьяновки был найден мальчик с множественными ранениями. Его просто прокололи, там порядка 50 было уколов. И он был обескровлен. Ему оказывали здесь помощь, оперировали, и он умер. Як з'ясувалося, ця страшна трагедія сталася на початку 20-го століття. 12-річного Андрія Ющинського прокололи величезним шилом аж 47 разів. Це преступлення до сих пор не розкрито. Це розглядалося як якийсь ритуал жертвоприношення. Але чому дух хлопчика явився Салавату? Я попытался спросить, что происходит в этом музее и по какой причине.
И мне явился этот мальчик. Значит, он знает ответ. Только духи просто так на контакт не идут. Всегда работает взаимообмен. Дашь на дашь. Поэтому надо сделать обязательно подношение. Если вы мне дадите что-то вот как бы накормить, подкормить ребеночка. Конфеты есть? Давайте. Надо всегда дать что-то для того, чтобы что-то получить. В облаке вот этой пыли мне является такой большой глаз. Нарисовать, да, дайте мне тогда бумажку, ручку. Вот такой глаз. Это символ всевидящего ока, даже князя тьмы. Дух этого ребенка попытался мне показать, как он сюда попал. Эти ворота между мирами, они как-то связаны с этим глазом, который я нарисовал. И они почему-то закрыты. И душа мальчика не может вернуться в мир мертвых. Невже в цьому непримітному зовні будинку і справді існує якась неймовірна сила? Чи зможуть екстрасенси відчути, звідки вона взялася, і припинити дивний вплив потойбічних сутностей на відвідувачів і працівників? До музею підходить український екстрасенс Іван Дригало і одразу шокує своїми відчуттями. У вас прямо за спиною дух стоїть. Що це за дух? Таке враження, ніби він вріс от в землю. Раб прикований, який стоїть. Не може покинути от, рівень землі нашої. Яка сила її тримає тут? Може бути, ми краще туди і там? Ні, я туди не хочу йти. Я так розумію, що люди, які тут проходять, вони відчувають страх, якусь негативну енергетику. Це пов'язано саме з ним, з духом. Ясновидець побачив на порозі музею якогось духа і вирішив, що містичні явища в будівлі пов'язані саме з ним. Усередину Іван не зайшов. Сутність, яка не може покинути цю землю цю, це вона або згублена насильництво, або вона сама себе загубила. Такі випадки бувають, коли от самогубство, звук от хлопок, це ну, ніби от постріль, ніби куля якась, знаєте, от, і мене здавлювало в грудях. Я думаю, що це може бути пов'язано з пострілом в груди. Ну, особисто я про такий випадок нічого не знаю. Може, ми покличемо наших співробітників, які можуть пролити якийсь світ на це, на цю подію. Ну, давайте покличемо. Знайомтесь, Марія і Василій. Це Іван. Вітаю вас. Дивіться, я на цьому місці. Сутність присутня саме тут. Вона тут стоїть, як вкопана. Такі йдуть в мене звуки, такі, знаєте, хлопок, щелк. І мене здавлювало в грудях. Я думаю, що це може бути пов'язано з самогубством. Це був барон Шталь, Володимир Шталь. Це було десь в 1905 році. І він під цією будівлею себе все в серце застрелив. Я бачу, ніби якась сила тримає його. Він просто мучується зараз насправді. Йому треба відкрити ворота. Ворота в свій світ. Але мені для цього треба деякі речі. Мені треба сіль, молоко. Марія на прохання Івана принесла сіль і молоко. Ясновидець упродовж години читав якісь заклинання. І врешті попрощався з нашими героями. В принципі, я провів ритуал так, як треба, але дух так і не пішов. Но насправді його може звільнити тільки той, хто його ув'язнив. От тільки хто він і навіщо він це зробив? Останньою розкрити таємницю медичного музею намагається медіум із Казахстану Діларам Сапарова. Я зараз немножко чуть-чуть поработаю, щоб мені зібрати інформацію. Мне сердце начинает колотиться, вот я хочу выбежать. Мы вас понимаем, да. А туда могу я подняться?
Это здание часть не то что чего-то. Есть еще здания, которые тоже несут такой же сильный энергетический поток. Мне показывает вот так вот, вот так вот. Это на что похоже? Что за фигура? Вы можете нарисовать. Я могу. Есть у вас карта? У кого есть карта? А у меня есть карта в машине, я сейчас принесу. Да, пожалуйста. Вот, пожалуйста, вам карта. Так. Так, находимся мы вот тут. Раз, два, три. Получается, три здания. Потом соединяет эти здания мужчина. Кто он такой? Работал. Работал. Это вот это, видимо, принадлежит ему. Он хозяин. Но его сейчас в живых нету. Потому что он оттуда мне приходит. Это архитектор Александр Берети. Он построил ці три здания, які вони рисували. Дивовижно, але ясновидиця позначила на мапі саме ті місця, де знаходяться будівлі, які спроєктував архітектор Беретті. Це колишній анатомічний театр, реальне училище і готель. Зараз у цих будівлях – театр медицини, дипломатична академія України і житловий будинок. У мене вийшовся треугольник, але... Мне показывает что-то вот, я должна поставить точку. А здесь он работал, а там он жил. Не знаю, честно, возможно, был его там дом. Подождите, Владимирская. Мы проверили координаты, на які указала медіум. У 35-му будинку по вулиці Володимирській знаходиться Служба безпеки України. Яким же було наше здивування, але раніше там і справді жив Олександр Беретті. Скажіть, будь ласка, чому він построив саме вот так здання? Напоминали треугольник? Зачем мені этот треугольник? Зачем мені нужен треугольник? Зачем мені нужен треугольник? Где я могу найти ответ? Девушка. Идите сюда, пожалуйста. Мне говорят на вас. У вас что-то есть, что мне даст ответ? Что происходит? Ця дівчина – асистент режисера. Звідки вона може знати, чому архітектор розташував свої будинки саме так? Что у вас есть в кармане? Достаньте, пожалуйста. Еще что есть? Вытаскивайте. Это, получается, кошелек ваш, да? Простите, я у вас возьму. Схоже, Настя у шоці. Навіщо ясновидиці її гаманець? Что тут? Это 500 гривен. Что нужно нам от денег? Вот, смотрите, это получается... это треугольник вот связан вот с этим треугольником... Зв'язаний з цим мужчиною. На купюрі номіналом 500 гривень зображений якийсь символ. Око в трикутнику. Але як знак на грошах пов'язаний з тим, що відбувається в музеї? На купюрі здесь всевидящий глаз. Вот, глаз масонов. То же самое она нарисовала на карте. Получается, здесь будет глаз. Салават нам только что рисовал глаз всевидящий, да. А Валентина нам упоминала именно треугольник. Здесь очень много душ. Они здесь, понимаете, в этом треугольнике, из которого нет выхода. Одразу після реклами ясновидці роблять фантастичне відкриття. Їм вдалося знайти таємний код. Магічну формулу, яка мала б забезпечити власнику будинку вічне життя і славу, а натомість звела з розуму. Він жив всередині самого портала, виходить, він насичався вот этими силами. А души, які тут заключені, вони, як вроді би, іщуть його, як словити його хочуть.
Випробування на межі нервового зриву. Палаючий будинок, а всередині жива людина. Господи, вона задохнеться там. Валентина, допоможи. Чи зможуть ясновидці її врятувати? Вибирайте швидше, время йде. Скорая, скорая на площадку, помогите человеку. Врача, врача, скорую, пожалуйста, быстрей. Это процентов 70-80 вашей вины.